Вшанували пам'ять. В Коломиї встановили меморіальні дошки Юрію Данильцю та Тарасові Валилу, які загинули весною 2023 року, захищаючи Україну. Обоє – випускники відділення образотворчого мистецтва Коломийського педагогічного фахового коледжу Івано-Франківської обласної ради. Відкривають пам'ятні дошки полеглим захисникам мама Тараса Валила Оксана та дружина Юрія Данильця Галина з донькою Анею. Локація – мистецький дворик відділення образотворчого мистецтва Коломийського педагогічного коледжу. В нашому закладі проводиться ряд заходів щодо вшанування героїв. Особливо це і до Дня героїв. У нас є пам'ятний знак на території нашого закладу «Герої не вмирають». І сьогодні ще однією пам'ятною подією є відкриття меморіальної дошки студентам відділення образотворчого мистецтва, нашим випускникам. Ми тут, а вони воюють за нас. За нас, щоб ми мали змогу навчатися, розвиватися і просто жити, звичайно. І це саме менша вдячність, яку ми можемо їм віддати, це вшанувати їхню пам'ять. Завідувачка відділення образотворчого мистецтва Юлія Венц свого часу навчалася з Юрієм Данильцем в одній групі. Тож охоче ділиться спогадами про той період. Згадую перший курс, який він завжди був з посмішкою, завжди позитивний, маленький, світленький хлопчик. І ніколи не вірила, що він буде воювати. Я думала, що це не його, але він один з перших був з тих, хто першим став на сходинку цієї війни. Про Юрія Данильця також розповідають його дружина та молодша донька Аня. Тато був дуже добрим, справедливим. Ми їздили в гори. Мій чоловік був дуже доброю людиною. Завжди був, всім допомагав. Напевно, таких, як він, і немає. Ну, для мене взагалі таких, як він. Він зробив свій вибір 24 числа, коли почалась повномасштабна війна. Він нас з сім'єю відвіз до мами і зразу пішов у воєнкомат. З перших днів він почав захищати нашу Україну. Що, я розумію, що це його вибір, і я думаю, що він правильно зробив. Я ним горжуся. Таке сталося. Це дуже велика втрата для нас, для дітей особливо. Ну, ми ним гордимося. Обидва воїни – коломиянин Юрій Данилець і уродженець села під Печери Івано-Франківської громади Тарас Валило – загинули на Сході весною 2023 року, захищаючи волю та незалежність України. Світла та вічна пам'ять захисникам.